Швеції. Я главний інженер будівельної фірми ТЗ Energy Захист 3, керівник даної будови. На теренах, в якому ми зараз знаходимося, це комунічний центр імені Яна Павла ІІ. Почали будівництво 19 жовтня 2020 року. От, на сьогоднішній день, як ви бачите, виконано 95% загальнобудівельних робіт, такі як зведення стін, дах, утеплення фасаду зроблено. Почали вже роботи по благоустрою. От, на сьогоднішній день зроблено інженерні інсталяції, так як водопостачання, каналізація. Підключені до міських мереж, зроблено, підведено кабель електроживлення на 50, потужністю на 50 кВт. Дім для жінок у кризових ситуаціях відкриють у Львові сестри Альбертинки. Цей благодійний жіночий орден 2017 року відновив у Львові свою роботу після вигнання комуністами. Нині римокатолицькі монахині із ордену святого брата Альберта допомагають безхатькам та сиротам, а також вимушеним переселенцям. На даний час, ви бачите, вже зроблені загальнобудівельні роботи, зроблена будова котельні, підводиться теплотраси до даного комплексу і з тої сторони буде підведений газ. Знаходимося на терені будови, де будуємо дім для безхатних жінок і для матерів, які виховують самітно дітей. Як бачимо, вже будинок стоїть вже готовий, але це не значить, що вже він скінчений, бо це, як можна сказати, пова роботи. А всередині там скінчувати ці, дати до ужитку ці всі комнати, це потрібно ще багато фінансів. Теж треба сказати, що ця стройка припала в дуже важкому часі, бо в часі пандемії і зараз цієї війни. Але теж бачимо, що є багато людей у великому серці, яким теж не байдуже друга людина, яка є у потребі. Цей дім має служити для безхатніх жінок і для матерів, які виховують самітні дітей, але також буде в ньому столова для потребуючих. Люди з міста можуть прийти, з'їсти, також покупатися, постирати і відпочити. Теж буде таке приміщення, що як хтось покупається, щоб зразу не йшов, такий може собі відпочити і йти зі спокоєм додому. Знаходимося в місті, де має бути столова для потребуючих, то є це приміщення, можна сказати, що вже багато в ньому зроблене. Тут таке теж для більше осіб, для 3-4. Побачимо, як в залежності, наскільки буде цих потребуючих. Тут знайдуємо ще на терені капліці, такий, можна повідати, полукостюл. Бо то є більше поміщення, і тут власне то буде така публічна капліця, ми могли теж люди і зевнутрь прийти. Тут буде пресбітеріум, там хор. Сестра Радослава працює на благодійній кухні Caritas Spes Львівської архідіоцезії. Сестра Доротея та сестра Єроніма відвідують самотніх осіб похилого віку по їхніх домівках, допомагають з їжею та ліками, годують безхатьків, відвідують лікарні, допомагають вимушеним переселенцям і одночасно займаються проєктом, заради якого і розпочали своє служіння у Львові. Будують дім для безпритульних жінок та самотніх матерів у кризовій ситуації. Станом на червень 2023 року будівництво вже вийшло на фінішну пряму. І вже дуже скоро сестри сподіваються, що з Божою допомогою до кінця цього року Дім милосердя для самотніх жінок у Львові зможе прийняти під свій дах перших мешканок.